Як працюють освітні заклади Дніпропетровщини в умовах карантину та коли чекати зимових канікул? У студії відкритого розповість директор департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Олексій Полторацький. Вітаю вас. Вітаю. Нещодавно завершилися осінні канікули. То в якому режимі зараз працюють середні навчальні заклади області? Офлайн, онлайн чи, може, змішана форма навчання? Більшість закладів освіти Дніпропетровської області навчаються офлайн, чи можна сказати очно. Тому що минулого тижня регіональна комісія з техногенної та екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій затвердила помаранчевий стан небезпеки на більшості територій області. Але є один район, який складається з декількох об'єднаних територіальних громад, який потрапив до червоної зони. На території Царичанського району всі 20 закладів освіти, які належать до різних громад, зараз призупинили свою роботу, їх відвідування забороняється і вони працюють онлайн. Чи може директор школи самостійно прийняти рішення і перевести школу на дистанційне навчання, якщо бачить, що ситуація критична? Так, це його повноваження і в першу чергу його відповідальність. Якщо керівник навчального закладу, закладу середньої освіти або дошкільної освіти, або позашкільного навчального закладу вбачає небезпеку з приводу поширення коронавірусної хвороби або інших захворювань, то він може і сам приймати це рішення, затверджувати його педагогічною радою, виносити на розгляд педагогічної ради, або порушувати питання перед власником навчального закладу про призупинення очного процесу навчання і переведення на дистанційну форму освіти. Якщо діти хворіють іншими захворюваннями, не такими небезпечними, як ковід, це після порогу 20% захворюваності. І якщо це ковід, то за рекомендаціями лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я всі контактні особи переводяться на самоізоляцію двотижневу. Щодня моніторимо ситуацію, кожен відділ освіти, кожна територія звітує. Зараз на самоізоляції перебуває 1700 учнів. А взагалі з початку карантину на самоізоляції побувало понад 14 тисяч учнів. Минулого навчального року ми побачили, що дистанційна форма навчання, вона має свої недоліки. Чи врахували усі ці нюанси? Миттєво вирішити проблему дистанційної освіти неможливо. Незважаючи на те, що є дуже позитивні ініціативи Міністерства освіти, розробляються на державному рівні програми онлайн-навчання, спрощуються процедури доступу до ресурсних мережевих хмарних сервісів, де діти могли б проходити і олімпіади, і навчання. Розглядається питання забезпечення електронними гаджетами, які б могли дозволити електронні підручники, які б могли дозволити покращити дистанційну освіту. Але миттєво, я ще повторююсь, не можна цього вирішити. Звичайно, ми всі розуміємо, що офлайн навчання, воно ефективніше, особливо для дітей на початковій ланці освіти і в базовій освіті. Може, студенти ще краще пристосовані і самоорганізовані до дистанційного навчання, бо така практика у них існувала і раніше. Але діти шкільного віку мають навчатися в школі. Але все це залежить від епідемічної ситуації в області. До речі, ми зараз з вами говорили про школи, а щодо вишів, яка там ситуація в області? Заклади вищої освіти, заклади професійної освіти і заклади передвищої фахової освіти, колишні технікуми, коледжі, вони зараз навчаються дистанційно до 15 листопада. Така рекомендація міністерства була впроваджена в Дніпропетровській області, і це, я вважаю, принесло позитивний результат, тому що ми маємо невелику кількість захворюваності в цих закладах. Діти навчаються дистанційно, і після 15 листопада адміністрація кожного автономного вищого навчального закладу або професійного навчального закладу можуть приймати рішення щодо змішаної форми навчання або повернення до очної форми навчання. У ЗМІ була інформація, що зимові канікули будуть у якихось два етапи проходити, чи розбиті на дві частини, чи так це насправді. Таких директив або інструкцій не може бути взагалі.
І зимові канікули, вони мають відбутися відповідно до законодавства і розпочнуться десь після католицького Різдва. Можливо, це 28, там, 29 грудня, як це буде за календарем. І будуть продовжуватися не менше 2 тижнів. І після різдвяних і новорічних свят учні мають повернутися до навчання. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Сьогодні у студії був директор департаменту освіти та науки Дніпропетровської облдержадміністрації Олексій Полторацький. Говорили про навчання школярів в умовах карантину та зимові канікули.